до ЗНО за ціною квитка в кіно. Весь матеріал до ЗНО за ціною квитка в кіно. Ти вже не сказку дітям розказуєш. Іра, йди сюди. Драйвуй, кайфуй, до ЗНО на 200, пряму, разом з Явкурсі. Я вже теж неправильно говорю, боже, мене збило. Весь матеріал до ЗНО за ціною квитка в кіно, разом з Явкурсі. Неправильно. Маша.